Привіт всім. Минулий раз, як я робив запис про Джан журнал, показував вам цей журнал. Я опустив одну деталь. Я не сказав за тіво кольця. Це є дуже практичні кольця, їх можна виписати в інтернеті, в будь-якому скраб-магазині. Вони дуже зручні, тому що вони роз'ємні. Тобто вони підходять для як для джанк-журналів, так і для альбомів. І вони досить дешеві, вони продаються парами, так що можна їх виписати. Постає питання, що робити, коли немає можливості виписати такі кольця. Я вам сьогодні покажу інший варіант. Ага, ще одне. Дирки робити в сторінках. Також в інтернеті виписується такий інструмент. Він називається англійською scrap-o-dial, або, як в простонароді кажуть, крокодил. Він має дві такі штуки, ту з одного боку і з другого боку. Ними робиться дирки. Ця штука посередині, вона є для закріплення люверсів, фактично той інструмент для люверсів. Що робити, коли, наприклад, так і він є трошки дороговатий, так що не кожен буде мати можливість собі його випустити. Що робити, коли немає можливості його випустити? Користуватися можна звичайним дироколом. Звичайним дироколом. Тобто просто-напросто робиться дирки в кожній сторінці і собі робиться такий журнал для себе. Коли немає можливості купити таких речей, тому що не кожна людина буде мати можливість, тим більше, коли це є молода людина, просто-напросто є вихід з цього. Сторінки зшиваються. І сьогодні я вам продемонструю свою заготовку на наступний журнал. Яка є шита, ну, сторінка якої є просто-напросто шиття. Отже, так вона, та заготовка виглядає. Складається вона з обкладинки, тобто то є тонкий, ну, середньої плотності картон. Тобто, як бачите, то є реклама пива. Далі. Складається вона так само з таких от п'ятьох шитків. Тобто то є журнал на 100 сторінок я зробив. З чого він зроблений? Я вам зараз продемонструю. Обкладинки зошитів. Тут вже деякі сторінки є вже готові. Далі. Якісь картонні непотрібні упаковки. Далі. Коробка від конфет. Далі. Зошит. Откритка. Далі. Откритка така. Цю відкритку я купив на секонд-хенді, там часом буває, так що можна їх собі скуповувати і робити. Далі зошити, коробка з конфет, тобто такий шив. Він просто-напросто, я вам зараз показую, то він шитий є. Звичайними простими нитками він шитий. То можна зробити,
Не обов'язково собі робити на 100 сторінок, там наскільки зберете матеріалу, наскільки можна зробити. Звичайний грубий картон, знову ж таки. Рекламна сторінка з якогось журналу. Бажано, щоб вона була грубшою трошки. Далі. З великої відкритки картон. Конверти зшиті докупи. Знову ж таки, реклама якогось там, не знаю, банку чи що. Далі. Упаковка від якихось. Будь-яка упаковка. У мене вона була така довга, то я її тут загнув. А з цього боку просто приклею ще одну сторінку. Тобто то є тверда обкладинка, верніше м'яка обкладинка з книжки англійської. Далі. Пакет. Від, як бачите, родинна ковбаска, кондитерка. Далі. Обкладинка, знову ж таки, оце є від тонкої книжки. Далі. Сторінка з книжки. Знову ж таки, ще один пакет. Глянцева сторінка з якогось рекламного буклету великого. Тут я відразу приклею вже, щоб була можливість щось записувати. Це є звичайний листок. Звичайний листок комп'ютерний, що можна на ньому чи роздруковку робити, чи писати. Ну, тут бачите рекламний буклетик собі. Знову ж таки упаковка. Знову ж таки... повторюю знову ж таки. Фотоконверт. Сторінка з книжки. Реклама. Самсунга. Реклама Самсунга. Вона складається. Сторінка з книжки. Конверт. Тут повторюється. Откритка. Звичайний папір. Тут реклама якоїсь косметики. Обкладинка від набору паперу, який я виписував через інтернет-магазин. Звичайний папір. Тут щось було наклеєно, через то тут такі плями є. Далі. Тонкий картон, на якому я друкував. І приклеїв звичайні сторінки з блокноту старого. Далі. Конверт з фотографій, ви бачите, фотосвіт. Далі, супер обкладинка з великої книжки. От вона так розкладається, тобто можна цього. Сторінка з журналу, обкладинка теж. Ну, як ви бачите, реклама партії регіонів. Тільки це не реклама. Звичайна газета, склеєна в два рази. Знову ж таки, реклама партії регіонів, звичайна газета, сторінка. Фігурне, якась теж реклама, сторінка, ну і це. І таким способом можна робити... можна робити джанк журнал для себе будь-яким. Верніше, будь-що. Тобто з будь-якого паперу, який є у вас
під рукою. Його, в принципі, можна спеціально збирати, можна спеціально не збирати, тобто якось собі, ну, в принципі, треба буде збирати. Слідуюча книжка, яку я хочу показати, то є книжка «Мрій». Вона трошки вже заповнена, тому що там і конфіденційне, то я не буду то показувати, просто ще раз покажу, з чого вона зроблена. Тут в основному є обкладинки з зошитів, реклама, от відкритки і тонкий картон. Тобто, почну, наприклад, з реклами. Ну, це є реклама. Це є реклама. Далі. Тут іде вже, як ви бачите, обкладинки з книжки. З зошита. Це є відкритка. Обкладинка з зошита, реклама, відкритка. Обкладинка з зошита, ну і так далі. Тут більше нічого такого нема. Так що що ж сказати? Перепрошую. Є ще, в принципі, дуже багато варіантів, з яких собі можна зробити джанк журнали. Оцей варіант, що я вам показував перше, це є так якби загальний. Тобто то може бути і як особистий щоденник, і як арт-журнал, і ну, якогось загального плану. Можна зробити, наприклад, тематично, так як я, наприклад, зробив цю книжку. Тематично. Я вам зараз ще покажу ще один варіант, який можна зробити. Що? Тобто, тут є, в нас продається такий журнал, «Ділаємо самі» називається. Це журнал по рукоділлю, і він, ну, там охоплює різні галузі творчості. Я його купую періодично і вирізаю з нього статті, які я, наприклад, міг би зробити сам. Тобто статті в плані скрабукінгу і декору. Тут з чого він зроблений? Він ще не є повністю заповнений. Він зроблений з реклами аптечної. Тобто сторінки між собою склеєні. Вон, бачите, аптечний вісник. Ой. Аптечний вісник. Він зроблений є просто сторінки зшиті, склеєні і зшиті. І це є план книжки тематичної. Тобто таку книжку можна собі зробити для збору певної інформації з різних джерел, з різних журналів, з різних газет, навіть роздруковки з інтернету можна сюди приклеювати. Тобто то, наприклад, може бути те, як я зробив, «Ділаємо самі». Да? Може бути, наприклад, кулінарія, хтось збирає рецепти. Може, наприклад, бути книжка кулінарії. Може бути ще з якихось інтересів. Там хтось танцює, йому цікава інформація відносно танців, збирати таку книжку. Хтось, наприклад, вишиває, збирати схеми вишивок таку книжку. Там має ще якісь зацікавлення так само зробити собі таку книжку і збирати таку книжку, ту інформацію, щоб вона була просто-напросто в одному місці, щоб не було, що я там щось загубила, чи я там щось
незрозуміла і так далі. І просто-напросто тут знову ж таки обкладинка з книжки, з звичайний картон, заклеєний, мені щось захотілося, полосатою тканиною. Пояс, від якогось жіночого плаття, ліпучка, як декор гудзик, саморобна квітка і є. Так що, хто має бажання, собі може робити. Дякую всім за увагу, до слідуючого відео.